Земельне затишшя у парламенті. Після вчорашніх блокувань трибуни сьогодні у Верховній Раді йде конструктивна робота, а земельна реформа не на часі. Що вирішили із законопроектом, коли його винесуть на обговорення та до чого ще домовилися? Про все далі. Після вчорашнього блокування трибуни опозицією, сьогодні «Слуги народу» вже на сторожі президіуму, аби інші фракції знову не зупинили роботу парламенту. Та після переговорів і земельних протестів монобільшість збавила тиску голосування за ринок землі. Ми перший раунд цієї битви за землю виграли, тому що сьогодні вже зрозуміла і влада зрозуміла, що не буде такого, що під ковер щось протягнуть, тишком-нишком внесуть в зал, там якось проголосують. Тому що дуже велика напруга в суспільстві, і в залі, і в суспільстві. І зрозуміло, що не пройде такий нахраб по продажу української землі, Бог знать кому. І треба рахувати з суспільством. Я сподіваюся, що розуму вистачить, щоб дійсно це зробити. І тільки після референдуму вносити законопроект по продажу землі. Попередньо домовилися, що завтра земельне питання в зал не виноситимуть, а регламентний комітет спочатку вивчить та розгляне всі поправки до законопроекту, а їх понад 4 тисячі. Ми так розуміємо, що «Слуги народу» повернулись в лоно регламенту. Це означає, нехай розглядають, у нас достатньо часу, у нас буде один тиждень робочий в січні. Якщо вони встигнуть все зробити до цього тижня в січні, ми починаємо розгляд по суті. Я б не формулював так, що ми погодились, що ми не погодились. Ми залишаємось в межах регламенту, комітет працює в межах регламенту, він і планував працювати в межах регламенту. Сьогодні ми подивимося, з яким темпом комітет проходить, і будемо робити висновки. Тож далі у спокійному режимі нардепи перейшли до порядку денного. Головне питання – депутатська недоторканність. Закон потрібен, аби норми Конституції стосовно імунітету народних обранців набули чинності. Тому «Слуги народу» пропонують, усі дії щодо депутата в рамках кримінального провадження має погоджувати не Верховна Рада, а Генпрокурор за клопотанням НАБУ та ДБР. Щодо Генерального прокурора, мова йде про реєстрацію власне, в ЄРДР, да, Єдиному реєстрі досудових розслідувань, відомостей про вчинене правопорушення. Так, серед запобіжників, які погодила зала, є те, що такі відомості вносить Генеральний прокурор. Але наголошую, що у разі, якщо Генеральний прокурор якимось чином чи з якоїсь причини не вносить такі відомості, особа, яка звертається з таким зверненням, заявою, може оскаржити це питання в суді. І судді 100% практика реєстрації таких проваджень. Тим часом «Батьківщина», «Європейська солідарність» і «Голос» розкритикували інші поправки до законопроекту. Мовляв, деякі норми навпаки захищають депутатів від правосуддя. Нас раніше можна було арештувати майно народного депутата. Тепер цього неможливо буде зробити. Тому що в законі прописано, що ми маємо запросити народного депутата на суд, де будуть вирішувати, чи можна арештовувати його майно чи ні. Якщо він не прийде з поважної причини, ну скажімо, як нас люблять народні депутати там. Серце прихватило, да? Або за кордон поїхав лікуватися, ніхто не зможе накласти арешт на його майно. Також у фракціях не задоволені тим, що депутати залишаються вільними у висловлюваннях і не несуть відповідальність за слова і голосування. Та політсили, які підтримують законопроект, переконують, ця норма потрібна, аби зміни до Конституції в питанні недоторканності повноцінно запрацювали з 1 січня. Народним депутатам України оставили неприкосновенність за висказування в Раді і за голосування. Це була одна з наших ключових поправок, щоб закон кореспондувався вже з тими нормами Конституції, які вступять в силу з 1 января. Такою правкою ми усунули дірку в законодавстві і привели цю норму у відповідність до європейських норм, коли депутат виконує свої повноваження не лише у залі засідань, а й під час, наприклад, розгляду законопроєктів у комітетах, під час роботи, наприклад, в приймальні або у себе на окрузі. Тому ми розширили його можливість діяти як народний депутат, а саме в частині голосувань і висловлювань не лише в залі засідань, а й також в кулуарах, в комітетах, на своєму окрузі або під час зустрічей із своїми виборцями. Зрештою, 291 депутат підтримав законопроекти. Вже з нового року обранці стануть доторканні. Буде зрозуміло, хто в який спосіб і за що може притягнути нардепа до відповідальності. Катерина Лисенко, Ксенія Барвіненко, Василь Міновчуков. Подробиці телеканал «Інтер».